Та, власне, розумієте, в нас стається так, що іноді пам'ять вона повертається до нас зовсім несподіваними ракурсами. Свій час, коли я робив в Кременці перший приватний будинок творчості, потій Кірва, ми з дружиною вирішили взяти, ну, як кажуть, просто під свою опіку цвинтар, забутий козацький цвинтар 17 століття, який був поруч біля нашої хати. Ну, ви знаєте, як наші люди відносяться до старих цвинтарів? Там кози пасуться, там якісь люди там щось святкують, щось згадують, щось дивляться краєвиди. І дуже цікаво те, що в Кременці є цвинтар, який багатьох митців надихнув на цікаві твори. Як потім з'ясувалось, він є унікальний, тому що має надгробки у вигляді бандур. Згідно їхніх легенд, які там уже потім передавали і краєзнавці, і історики, ніби цей цвинтар козацький, п'ятницький, він є захованням козаків-характерників. Ну, а козаки-характерники, звісно, були люди особливі. От. І згодом ми просто почали розчищати ці могили, привернули увагу людей. Коли я вже зробив будинок творчості, ми зробили пленер для архітекторів. І з'явилася ідея створення пантеону. Свій час, коли був в Кременці із політичним туром, нинішній генеральний прокурор України Юрій Луценко, він заклав камінь того пантеону, от, який би мав символізувати пам'ять про всіх загиблих у всіх війнах, які відбувались на цій території. Але я чому саме кажу про такі пам'ятки, які особливої уваги нашої потребують? Ну, не тільки тому, що це історія така дійсна, справжня, глибинна історія України, але ще й поруч біля П'ятницького цвинтаря в Кременці існує цвинтар єврейський, і всі часи, от скільки він, а він теж 17-го сторіччя, от всі часи, коли робились фотопленери, мені фотохудожники принесли унікальну таку світлину, де із цих надгробних могил люди умудрялись робити погрібки для себе, а хто вставляв собі доріжки. Тобто люди настільки не розуміють, що під цими каменями не тільки історія, а це історія, наприклад, цього цвинтаря, що я говорю, це унікальне ще тим, що коли я приїхав в Кременець, ми перше, що зробили, ми відзняли всі надгробки, які існували на той час. Тобто, щоб зберегти їх в пам'яті, адже це якийсь взаємозв'язок поколінь. Потім вже зацікавилися американці, там робили якісь проекти по збереженню цього цвинтару, тому що там теж є здогадка, що саме на цьому цвинтарі один з цадиків, реформаторів захований. Згодом, коли я вже переїхав в Тернопіль, мене зацікавили історичні події Першої світової війни. І завдяки моєму товаришу Сергію Ткачову ми практично відродили і пам'ять про першого бійця, першого наймолодшого бійця тернополянина, до речі, Луцишина, Першої світової війни, хлопчика, якому було 7 років. І знайшли могилу 308-го Конвецького полку. І коли приїхали перший раз на Тернопілля угорці, і от уявіть собі, 100 чоловік стоїть перший раз за 100 років, вони приїхали до тої могили, до тих своїх хлопців, які там загинули в Першій світовій війні. І як не знав, що спочатку їм сказати, я кажу, вони не чули вашої мови 100 років. Може, заспіваєте? І ці 100 чоловік почали співати їхні стрілецькі пісні, ну, їхні військові пісні,
Почали плакати. Потім ми поновили могили наших січових стрільців. І це стало великим комплексом відродження першого мілітарного військового комплексу пам'яті січових стрільців на Лисоні в Бережанах. Ну, ви знаєте, що ця подія відбувалась до сторіччя пам'ятних боїв. Але ідея зводиться до іншого. Тоді, з того п'ятницького цвинтаря, почалась зовсім інше бачення, моє особисте бачення, тому що кожна людина може до цього долучитися. Вона ж може просто побачити забуту могилу, вона може витратити певний якийсь свій час, зробити її більш окультуреною. Хоча дуже багато людей кажуть, що це має бути принцип міських громад або там територіальних громад. Це так. Але кожен із нас повинен просто знаходити, напевно, ту відправну точку в історії, на яку він сам себе змінює. І от коли був той проєкт пантеону, першого пантеону такого на П'ятницькому цвинтарі, він був настільки малобюджетний, настільки був реальний, що залишалось, як кажуть, дати точку відліку. І вперше тоді ми повісили показчик на П'ятницький цвинтар. От уявіть, що ті туристи, які приїжджали в Кременець, вони завдяки цьому показчику, а цей показчик просто був великий банер серед дороги, за один день 4 групи прийшло на той цвинтар, на який нікого не ходили ніколи. Тобто це іще є наші історичні об'єкти, наші історичні пам'ятки. І будь-який, не тільки з огляду християнської моралі потрібно дивитися, а ще з огляду краєзнавчого. Тому що це не так важко в наших навіть умовах, щоб десь пам'ять нашого народу була збережена, закарбована, і на цій пам'яті вчились наші діти. Скажіть, що зараз планується відновлення його, можливо, акція, щоб допомагала? Та розумієте, акцій потім робилось багато. Саме головне, потрібно втілити той проєкт. Саме головне, проєкт втілити, саме він простий, та того п'ятницького цвинтаря, там уже зробили дорогу, місцева влада виділила певні кошти, там уже є дорога, вже є місце краєвиду, а там краєвиди шалені, тому що, якщо так відверто говорити, то там краєвид іде і на Богоявленський монастир, і на церкву Христово-Здвиженську, до речі, перша церква, яка прийняла Мстислава на Україні. От, тобто це історичні такі моменти. Будь-яке перезахоронення – це є подія для України. Чому? Тому що ми повертаємося до своїх витоків. Дуже важко тоді красти нашу історію. От і все. Скажіть, будь ласка, ім'я, прізвище і посаду. Олександр Смик. Поет, лауреат премії Василя Стус. Дякую вам.